Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 грудня. Сьогодні у випуску. Допомагаючи іншим, стаємо сильнішими. У Сумах відкрили першу в Україні школу волонтера. Донор – це не тільки слово. Майбутні медики підтримують онкохворих дітей. День працівників статистики. Як працюють сумські фахівці і що аналізують? Допомагаючи іншим, стаємо сильнішими. У Сумах відкрили першу в Україні школу волонтера. Відкриття відбулось напередодні Всеукраїнського тижня права та Міжнародного дня волонтера, який у світі святкують 5 грудня. Хто і кого навчатиме у цій школі – дивіться у нашому сюжеті. Маленький офіс, де зібрались люди з відкритими серцями. Ідея створити першу в Україні школу волонтера належить працівникам Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Права безграмотність людей достатньо серйозна. Ми йдемо самі до людей. І виникла ідея про те, щоб створити таку школу, в якій би ми навчали кожного громадянина, незалежно від того, скільки йому років, і навчати правової грамотності. Партнерами центру у проєкті створення школи волонтера стало громадське об'єднання «Коло». Це когорта з 12 різних організацій. Їх спільне гасло – допомагаючи іншим, стаємо сильнішими. Це наша ініціативна група. І третє коло. Це влада, бізнес і журналісти. Це теж. І я так думаю, що коли ми все це об'єднаємо, то все це у нас буде дуже, дуже добре працювати. Волонтер, він не подай принеси. Він не тільки для того, щоб стояти з скринькою і збирати на щось. Волонтер – той, який принесе змінення в себе, в громаді. В цій школі волонтери отримують образування. Образування бесплатно в правових, соціальних, психологічних аспектах, а також навчання медіаграмотності. Волонтерство – справа добровільна і важка, бо доводиться працювати з проблемами і болем людей не формально, а дуже швидко і на результат. Волонтер працює там, де, на жаль, держава не встигає. І вкладає свій час, свою душу в розвиток інституцій громадянського суспільства. Тому, з свого боку, прошу, щоб і ви підказували, де є проблема, і, можливо, ви будете бачити свого місця, як цю проблему краще вирішити. Вже на першому ознайомчому спільному засіданні люди, що відгукнулись на пропозицію стати волонтерами, написали свої пропозиції, ідеї по спільній роботі. У школі волонтерів будемо тренерами з соціальної проблематики. І наші студенти, студенти Сумського державного педагогічного університету, виявили бажання долучитися до школи волонтера. Конкретно ми своїх студентів будемо готувати до роботи з тими особами, які перебувають в складних життєвих обставинах. Під час тижня права в школі волонтерів надаватимуть консультації і роз'яснення. А вже з 1 січня наступного року тут проходитимуть повноцінні і безкоштовні лекції, семінари і навчання з правових і соціальних питань. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Покликання робити добрі справи. Суми приєдналися до відзначення Міжнародного дня волонтерів. Містяни, які обрали шлях безкорисної допомоги, зібралися разом, аби розповісти про важливість своєї справи підростаючому поколінню. Десятки волонтерів збираються у Сумській 10-й школі. Серед них і ті, хто у найскладніші часи допомагав українським військовим вистояти в зоні АТО. Я возив грузи і до сих пор вожу. Грузи, те, що було, те, що люди передавали, те, що школи, ця школа 10-та давала. Я хочу поздоровити всіх волонтерів сьогоднішнім днем, що дуже велика подяка лунає від наших хлопців, які пам'ятають нас, знають нас, що ми не зря свою роботу робили, їхали в дощі, в сніги, везли. А що гріха таїть? На початку навіть їсти нічого було. Якби не волонтерські організації, не прості українські люди, то не вистояли б наші добровольчі батальйони, не вистояли підрозділи Збройних сил України. Я припоминаю 14-й рік, 15-й, перша зима була, якби не допомогли люди одягом, взуттям, ну і продуктами харчування, то, мабуть, ми б не змогли сьогодні бути знаходитися у цій 10-й школі.
Сьогодні волонтерство сприймається українським суспільством в контексті військових подій. Але, говорять посадовці, сутність такої діяльності є набагато ширшою. Ми повинні до волонтерства привчати наших дітей з маличку. Це виховання повинно йти через маленьких дітей з дитсадка, їх батьків, тому що вони тільки-тільки вийшли, це молодь, яка буде формувати наше суспільство. Волонтерством війна колись закінчиться, а волонтерство повинно залишатися, тому що це і прибирання наших вулиць, і парків наших, і скверів, і допомога людям похилого віку. Тобто все те, що від щирої душі ми робимо безкоштовно, це все волонтерство. Софія Коноваленко теж волонтер. Разом із однодумцями з громадської організації «Світоч» допомагає хворим дітям Сумщини. Ми їздимо по Сумській області і допомагаємо онкобольним діткам, піднімаємо їм настроєння, іщемо спонсорів. Спонсори платять за їх лічення, ми поємо, танцюємо, розвлекаємо їх, допомагаємо як-то зрозуміти, що вони теж люди і вони такі ж, як і ми. Розповіді волонтерів слухають маленькі сумчани. Попри юний вік, вони діляться своїми історіями допомоги. Так, допомагала. Наприклад, одного разу, коли я йшла до школи, то я побачила стареньку бабусю, яка не могла перейти через дорогу. Я їй допомогла. Одного разу до мого будинку прибігло таке маленьке цуценя, і воно, у нього була поранена лапа. І так як моя мама лікар, вона йому допомогла, і все було добре. Жителі Сумщини не втомлюються простягати руку допомоги іншим. Тому, впевнені волонтери, їх рух житиме. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. У День волонтера вони прийшли здавати кров. Роблять це постійно і закликають інших наслідувати їхній приклад. На базі Сумського обласного центру крові триває акція студентів медичного коледжу. Донор – це не тільки слово. Перший раз було страшно, а зараз вже ні. На рахунку Катерини – це вже третя донація. Символічно, майбутні фельдшери, медичні сестри в День волонтера зустрічаються саме тут, в обласному центрі крові. У Сумському медичному коледжі існує кілька благодійних гуртків. З 2010 року діє волонтерський загін «Голуб надії». Наша мета – долучити якомога більше людей до проблеми дитячої онкології. Ці маленькі страждальці життєво потребують крові. Ми звертаємось до кожного небайдужого серця. Не стійте осторонь цієї проблеми. Зараз так багато таких випадків, коли треба робити переливання крові, зокрема дітям маленьким, це дуже важливо. Ми завітали на станцію переливання крові з почесною такою благодійною місією. Студенти здають сьогодні кров для гематологічного відділення. Серед присутніх на акції – голова громадської організації «Батьки онкохворих дітей». Жінка не з чуток знає проблему, тож дякує Центру крові за підтримку і той донорський рух, який він активно розвиває і підтримує. Такі організовані і планові дії, які підприймає Центр переливання крові по організації донорського движення, важливі і необхідні. Действительно, это спасает жизнь. Да, это потому что, ну, представьте, в нужный момент времени уже есть нужная доза. Родители не являются участниками самого процесса поиска донора, в обследовании его, то, как это в других регионах проходит. То есть, когда наши родители попадают, например, на лечение в другие регионы, там, в Киев, например, в тот же, да, это ложится на их плечи. И, то есть, когда они приезжают обратно на лечение сюда в Суми, то есть они чувствуют облегчение серьезное. Продовж акції «Донор – це не тільки слово». Студентам медичного коледжу проводять екскурсію центром, демонструють обладнання, на якому працюють фахівці. То студенти не тільки здають кров, а знайомляться з сучасними європейського рівня станцією переливання крові. Кожен громадянин України, я так розумію, повинен відчути, що це таке здати кров. Вже зараз Сумський обласний центр крові планує створення резерву на новорічні свята, адже знають, у хвороби вихідних не буває. Тож найкращим подарунком для тих, хто потрапить у біду, стануть не цукерки, а вчасно здана кров. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Сумчани долучилися до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Організатор заходу, обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, влаштував соціальний воркшоп. Його учасники вчили вирішувати конфліктні ситуації в родині без застосування сили. Скільки людей на Сумщині страждає від домашньої тиранії, розкажемо далі.
За 2017-й в області від домашньої тиранії постраждало 39 дітей. З них троє зіткнулися з психологічним, 27 – з фізичним та 5 – сексуальним насильством. А все тому, що в Україні немає закону, який би карав кривдників. Усе, що може зробити жертва – викликати поліцію, яка забере дебошира на кілька годин. Інший спосіб врятуватися – звернутися до Центру соціальних служб, який зафіксує випадок і направить у відповідну організацію. А в цілодобовому центрі соціально-психологічної допомоги протягом 3 місяців може одночасно перебувати 16 постраждалих. Найстрашніший випадок у нас зараз перебуває жінка, яка стала жертвою домашнього насилля. Її чоловік бив її, а потім підіймати руку на її дитину. І останньою краплею в цій ситуації стало те, що він став домагатись дитини, почала підростати. Це була дівчинка, дівчинка не його. Дівчинки вже виповнилось 13 років, і він не тільки став підіймати руку на жінку з дитиною, а ще й почав домагатись до дитини. Варто пам'ятати, б'є не означає любить. Слід одразу звертатися за допомогою, кажуть фахівці. Щоб навчити людей виходити із конфліктних ситуацій без будь-якого насильства, у Сумах організували соціальний воркшоп, куди запросили прийомних батьків та студентів, які у майбутньому планують стати працівниками соціальних служб. Цей захід проходить в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Ми проводимо інформаційну кампанію, роз'яснительну кампанію, розказуємо видах насилля, яке буває насилля, чим відрізняється психологічне, фізичне насилля, сексуальне, економічне насилля. Розказуємо випадки насилля, якщо ви не знаєте, куди звернутися. Ми розказуємо, які заклади у нас є в області, куди звернутися, яку допомогу, де окажуть. Це буде цикл майстер-класів, на яких ми також запросили провідних психологів міста. Буде підніматися проблема конфліктології, будуть вирішуватися питання, або, скажімо так, даватися окремі навички, вміння вирішувати питання складних стосунків у сім'ї, між членами сім'ї, тому що головний напрямок нашої роботи – це запобігання складним життєвим обставинам в сім'ях. Щоб виявити найпоширеніші причини насильства в родині, працівники обласного центру провели власне дослідження. Опитали 108 чоловіків та 215 жінок. З'ясувалось, серед них лише 16-19% відповідно не стали жертвами подібних обставин. 70% опрошених відповіли, що причиною насилля в сім'ї є потребління алкоголю і агресія. І чоловіки, і жінки, 70% респондентів вказали саме ці причини. Серед учасників соціального воркшопу – Сергій Таранченко. Чоловік мріє про щасливу родину, тому вирішив, що нові знання про налагодження і гармонію стосунків не стануть зайвими. Так доля розпорядилася, що своїх немає, і вирішили з дружиною дати надію дитині, яка цього потребує. По-перше, в родині повинна бути взаємоповага між батьками. Якщо буде між батьками, то буде… Діти братимуть приклад. Проявлятись любов, агресія не повинна бути такий, як уникати чинника такої, як агресія. В Україні акцію «16 днів проти насильства» проводять з 2001 року. Вона стартує 25 листопада у Міжнародний день проти насильства щодо жінок і триває до 10 грудня. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. Статистика – сучасна наука. У цьому переконані фахівці Головного управління статистики у Сумській області. Саме сьогодні, 5 грудня, вони відзначають своє професійне свято. Проте і в цей день не відходять від робочих місць. Як працює статистичне виробництво та які сфери досліджують в управлінні – дивіться далі. День працівників статистики в Україні відзначають з 2002 року. Свято запровадили після проведення першого всеукраїнського перепису населення. Проте статистика – це не лише відомості про кількість людей. Це ґрунтовні дослідження та аналіз. Статистичні дані відображають результати діяльності в усіх сферах життя і привертають увагу до невирішених проблем, говорять працівники управління статистики.
Саме представники нашої професії можуть, оперуючи даними як пазлами, скласти соціально-економічну картину життя в нашій країні. Статистична інформація є базою для прийняття управлінських рішень та планування подальшої діяльності в державі. Тобто вона є головним критерієм для подальших рішень. Управління статистики працює за налагодженою схемою. Аби населення та органи влади отримали достовірні та чітко вираховані дані, інформація проходить через кілька етапів перевірки. В управлінні статистики робота розподілена на 4 бізнес-процеси, і за кожним закріплена визначена функція. Це збирання інформації, її обробка, аналіз статистичної інформації та її поширення. Спершу дані з цифрами направляють у відділ збору звітної інформації. Вся статистична звітність в статистики майже 100 державних статистичних спостережень. Тому це річні, квартальні, місячні. Багато звітів сільського господарства, торгівля, різноманітні. Далі отриману інформацію необхідно обробити. Наш структурний підрозділ займається обробкою статистичних даних соціальної статистики, а саме даних статистики праці, а також освіти, культури, охорони здоров'я, нерухомості. Статистичні дані використовуються для аналізу соціального становища, соціально-економічного становища нашого населення. Опрацьовані цифри відправляють у відділ аналізу, де вони проходять моніторинг за різними критеріями та характеристиками. Ми аналізуємо вже готові дані, сводні дані, випускаємо бюлетені, зборники, відповідаємо на запроси, тобто працюємо вже з итогової інформації. Останній етап – відділ публікаційної та інформаційно-аналітичної роботи. На ньому відбувається безпосереднє спілкування з населенням, з органами влади. Статистичні дані поширюють у засобах масової інформації, на вебсайтах Державної служби статистики. Крім цього, українці можуть особисто звертатися із запитами, наприклад, щодо відомостей про середню заробітну плату, стан промисловості, навколишнього середовища. З початку року до Головного управління статистики надійшло понад 500 звернень. Робота полягає в тому, щоб вся інформація, яка збирається, обробляється та аналізується в нашому управлінні, доходила до користувачів. Опрацьовують статистичні дані 200 працівників. Сьогодні, у день професійного свята, їх вітають і нагороджують почесними грамотами Сумської обласної ради. Дуже приємно, що це ми, наш вклад в саме статистичне виробництво безпосередньо має і всього колективу. Це дуже поважно для нас. От у нас дуже гарний колектив. Подякою відзначають і начальника Головного управління статистики у Сумській області. Щастя, здоров'я, наснаги, терпіння, поваги від всіх людей, які біля вас. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. 5 грудня – День працівників статистики і Міжнародний день волонтерів, а 6 грудня – День Збройних сил України. Сьогодні своїх героїчних військових привітали в обласній філармонії представники громади і керівництво Сумського району. День Збройних сил України як державне свято встановлене ще в 1993 році. Однак реальне значення важливості боєздатної армії українці усвідомили у 2014-му з початком військових дій на Сході. Урочистості розпочинають з виконання гімну та внесення державного прапора України. Керівник Сумського району Геннадій Дорошенко говорить, саме для того, аби відстояти український герб і прапор, прагнення жити в незалежній державі довелось взятись за зброю. Ми ще недавно бачили, як вони устраювали ті принизливі паради з нашими військовополоненими. Ми знаємо, які робили жахливі тортури над нашими хлопцями. І сьогодні, дякуючи нашому народу, сьогодні в нас дійсно вже потужні збройні сили, потужна армія, і ми абсолютно впевнені в перемозі. Ми під цей захід і запросили велику кількість старшокласників. Когось серед них батько, когось знайомий, когось односельчанин, ну і в цілому
діти повинні не по телебаченню, а в реальному житті бачити, розуміти і теж готуватись себе як до захисника нашої держави. Юнаки в залі, затамувавши подих, слухають спогади військових та переконують, коли виникне потреба, готові стати на захист країни. У мене возраст такий же самий теж. Я думаю, теж там в літ свого скільки, там з 18 вже призивають, хочу сам постояти за свою родину. Ну, мені не страшно, чесно. І, звісно, пацанів там підтримую, ті, що на передовій. Молодці. Спасибо їм, що захищають нас. Скоро і я теж, думаю, теж туди. Ну, правильно, то, що цей праздник ми проводимо і підтримуємо людей, які зараз на передовій. Тому що вони там не сплять ночами, і допомагають нам, нас захищають. Якщо вже так вийде, то, що туди позовуть мене, моїх друзів, то прийдеться, звісно, туди йти і захищати Україну. Священник Валерій Шелудченко вже четвертий рік молитвою підтримує військових на передовій в складі 58-ї Сумської бригади. Кримське наше і Трохізбинка – саме така точка, яка дуже-дуже це. Я являюся священником Української православної церкви і 14 року знаходжуся іменно в цьому батальйоні. Так що, оце, знаходячись командировки, почув, що збираються, і щоб зустрітися з бойовими друзями, які зо мною служили в 14-му, 15-му, 16-му і 17-му роках, я прийшов сюди побачитися. І завтра вже їду назад. В День Збройних Сил скріплюється бойове братерство між усіма родами військ – сухопутними, повітряними та військово-морськими. У складний час українські військові на рубежах незалежності. Я вітаю кожного, хто не злякався ворога та став до лав Збройних Сил України, тих, хто був мобілізований на військову службу. Ви були перші на захисті України. Без вас ми не змогли стримати ворога. Вітаю тих, хто заключив контракт, призвався на строкову військову службу до Збройних сил України і з честю і гідністю відстоює незалежність України. На церемонії нагородження нагородні знаки захиснику України військовослужбовцям і волонтерам. Керівникам Сумського району та районної ради відзнаки командувача сухопутних військ України і оперативного командування «Північ». Адже Сумський район за рівнем волонтерської допомоги військовим на чільних місцях у державі. На військових сьогодні покладається найголовніша, мабуть, місія – це захист наших кордонів, це збереження суверенітету і фактично незалежності України. Це сьогодні, мабуть, наша найголовніша опора і надія, надія на те, що все ж таки в Україні скінчиться та війна. Керівник району говорить і про роль звичайних українців під час бойових дій. Захисникам України, які воюють на Сході і повертаються до мирного життя, потрібна підтримка кожного з нас. Ми повинні більше теплоти. Більше уваги, більше чуйності до тих наших хлопців і дівчат, які воювали. Вони повернулись із дуже загостреним почуттям справедливості, що вони боролись не лише за Україну, а за й краще в Україні. І от сьогодні кожен з нас хоче якусь частинку серця, душі їм уділити, подякувати. У переддень Дня Збройних Сил України жителі Сумського району вшанували пам'ять загиблих її захисників хвилиною мовчання і поклали квіти на Сумську алею слави. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.